Заклади освіти по всій області відкрили свої двері, але вже не для учнів, а для вимушено переміщених осіб. Так, гімназія у селі Дунковиця стала домом для близько 30 вимушено переміщених осіб. Тут гостів забезпечують усім необхідним – засобами гігієни, одягом та продуктами. Також харчують 3 рази на добу, розповідає очільниця закладу пані Віра. На даний момент в нашій школі проживає 26 чоловік. Ми їх забезпечуємо всім необхідним. Кормимо їх, в садочку готуємо їжу, приносимо сніданок, обід, вечерю. Забезпечуємо їх засобами гігієни, рушники, що потрібно. До допомоги долучаються волонтери та найбайдужі місцеві мешканці. Саме вони і приносять до закладу речі, необхідні переселенцям. Гуманітарну допомогу, була гуманітарна допомога із Іспанії, неодноразово була гуманітарна допомога з Чехії, з Німеччини. Також він сам особисто закуповує продукти на базі в Віршаві і доставляє їх сюди. Звичайно, і односельчани дуже допомагають. Я написала групу, в нас є група села, я написала групу, що, наприклад, у школі проживають люди. Бо було таке, що і 40 чоловік проживало. То всі зразу відгукнулися, почали приносити продукти харчування у садочок, щоб ми мали змогу їх прокормити. А для переселенці, які живуть на території села у будинках, ми також складаємо продуктові набори, мені допомагають цьому мої колеги. Самі жителі умовами задоволені. Кажуть, що найбільше їх вразило ставлення людей. Розповідають, що село стало для них вже рідним. Ми просто удивлені, що таке може бути, тому що нам це не знакомо. Просто настільки добрі люди, відзивчиві, улипчиві, просто все підскажуть. Ви знаєте, як там в початку було, я ще як-то думаю, як-то так на матрасах. Ні, зараз ми як-то привикли, нас годують. Ну, в общем, все, пожалуйста, будь ласка. Дуже вдячні всім за прийом. Дуже гарно віднеслися всі сотрудники до нас, директор Віра Юріївна. Усе в нас тут є, повно і ровно. Усім накормили, в праздник поприносили, люди нам корзин тут понадавали і для дітей, і для нас. Учора нам влаштували праздник односельчани тут, які живуть. Зробили нам тут стіл повний, понаварювали тут і венгерське якесь блюдо, я вже забула, як воно називається, накормили нас тут. Да, бограч, да? Бо накормили і сирів, і творогів, і чого нам тут тільки не поприносили. Також з нагоди Воскресіння Христового жителі села Дунковиця разом з працівниками закладу вирішили влаштувати свято для переміщених осіб у кращих традиціях Закарпаття. Отець Михайло Бич прийшов сюди до школи, запропонував свою допомогу. Він також організував у групі, щоб люди змогли підготувати кошики для освячення для наших переселенців, які живуть у школі. Зразу люди відгукнулися в групі, зразу почали писати «з нашої сім'ї кошик», «з нашої сім'ї кошик». Переселенці пішли до церкви на освячення пасок, і кожна сім'я отримала кошик. Закарпатці дбають про вимушених переселенців та надають їм необхідну підтримку, адже наразі наша сила в єдності. І саме тому ми переможемо.